Слава Україні! Це перший пробний випуск в форматі огляду мисливських новин, що відбулись за останній час. Тож, важлива ваша думка, чи цікаво вам цей формат, чи ні? Обов'язково напишіть про це в коментарях. В цьому випуску я коротенько розкажу про основні новини, що відбулись протягом місяця. В подальших випусках я буду старатися робити це раз в тиждень. Тоді новини будуть свіжі і, так сказати, тільки от з печі до столу подані. Звісно, якщо вам буде цікаво таке дивитися, ви будете ставити лайки і підписуватись на канал. Ну що ж, поїхали. Почнемо з того, що нещодавно гучно пролунала новина. У Києві затримали чоловіка, який незаконно перевозив 9 плямистих оленів, і один з них помер. Ну, в сенсі олень. Відео про цю новину опублікували як МВС, так і ще багато наших СМІ. Звісно, там відразу лунали гучні наративи, що нелегальні перекупи тварин везли нелегальному бусику нелегальних оленів, і що це жорстоке поводження з тваринами, а значить перевізника посадять, бусик не відповідає нормам, і його треба конфіскувати, а тварин віддати в зоопарк. Ну, коротше, все як любить наш мудрий нарід, а саме гучна і смачна зрадонька. Але істина, як завжди, виявилась трохи іншою. І я зв'язався з власником вольєра, куди взагалі везли тих оленів. Він же і є власником тої машини. І він розказав про цю ситуацію. Виявилось, що цих оленів в терміновому порядку евакуювали з Охтирського вольєру, тому що росіянці почали обстрілювати ту територію. І снаряди лягали вже зовсім поруч до вольєру. Саме тому була така терміновість. Виїхала машина з Рівного, забрала оленів і відразу поїхала на Рівне назад. Водій виявився не якимось там контрабандистом, а простим молодим хлопчиною, котрий мав час вільний і зголосився допомогти. Тому він в попихах і забув ті кляті документи в Охтирці. Зараз власники цих оленів і вольєрів вже подали всі документи в відповідні органи, вже ту машину оглянули з представниками зоопарку і виявилось, що машина відповідає нормам. Але ще зараз залишили її, щоб офіційно це підтвердити. Слава Богу, хлопців у цих молодих відпустили з-під варти, і власники оленів вже закривають всі юридичні питання. Сподіваюсь, коли вони всі питання закриють, ми з власником проведемо розмову на моєму каналі, де він вже більш докладно розкаже про це дійство. Наступне, про що треба розказати, це те, що у нас з'явилась нова мисливська спілка – Українська ловецька рада на чолі з Адріаном Прокопенко. Вже в перший місяць вони почали свою активну діяльність. Ну, от, по-перше, в них з'явилася сторінка на Фейсбуці. От, раджу підписатися, там багато вже новин є і буде. І вже є перші гучні результати. Їх запросили представляти українське мисливство на 70-й асамблеї Міжнародної ради з охорони дичини та дикої природи. Таке запрошення для України відбулося вперше. До речі, якщо хто не знав, то цей СІС – це одна з найвідоміших міжнародних організацій мисливців. Ну, можна сказати, найвідоміша. Саме тому це вже величезний крок не тільки для визнання спілки ОЛР, а і для всіх мисливців України. І делегатами від України були наші прекрасні фахові мисливці Ольга Джочка і Анастасія Матвієнко. Багато хто з мисливського середовища знає цих дівчат. І це прекрасне поєднання краси, досвіду і знань. Тож ми яскраво показали українське мисливство на цій асамблеї. Я вже попросив Адріана, щоб він в інтерв'ю більш докладно розповів про це дійство, тож чекайте, скоро ви побачите. Також УЛР організували передачу в харківський Фельдман Екопарк 25 шляхетних оленів та 20 ланів європейських. Це круто, бо коли мисливці так гучно лунають в позитивному ключі в наших СМІ, то це піднімає наш мисливський рейтинг серед простих людей. А це дуже треба нам для подальшого захисту мисливства. Тож Українська ловецька рада гучно увійшла в мисливське життя України. Також неможливо оминути велику подію для всіх українських мисливців. Це те, що 15 березня 2024 року міністр захисту довкілля та природних ресурсів України погодив проєкт розпорядження Кабміну міністрів України про схвалення стратегії мисливського господарства на період до 35-го року. Це, можна сказати, історична подія, бо ми нарешті маємо дорожню карту реформування мисливської галузі. Звісно, це поки що приблизна карта, а не точно розписані зміни в статтях нашого законодавства і нормових актах. Але все ж, це величезний крок вперед. Бо тепер ми можемо спиратися на цю стратегію, якщо влада буде зволікати з прийняттям потрібних нам законів по мисливській галузі. Посилання на цю стратегію я залишу в описі до цього відео. Ви там зможете вивчити всі аспекти цього документу, але, як завжди, є нюанси.
Перед погодженням, в момент обговорень, Міністерство екології внесло деякі правки, котрі сподобались не всім мисливським спілкам. А саме, Всеукраїнська асоціація мисливців та користувачів мисливських угідь та УТМР заявили, що підписана стратегія після змін не враховує всіх інтересів мисливської галузі, і вони, ці спілки, звернулись до Кабінету міністрів України та інших відомств з пропозиціями врахувати інтереси мисливської галузі. Якщо коротко, то ці спілки хочуть, щоб повернули пункт, де говориться про те, що створиться Державна служба з охорони Державного мисливського фонду. Я так розумію, щось типу на кшталт рейнджерів в Канаді. Ну, наприклад. Також спілки вимагають, щоб прибрали пункт про відшкодування користувачами угідь збитків від пошкоджень сільськогосподарських культур мисливськими тваринами. Ну, типу, якщо наші кабани сожрали кукурузу у фермера, то користувач угідь має компенсувати втрати фермеру. І також, щоб прибрали пункт, де є поняття «плата за користування мисливськими угіддями». Ну, чесно, от про ці зауваження і пропозиції від спілок я, мабуть, пізніше зроблю окремий випуск, ну, чи інтерв'ю, бо, як то кажуть, не все так однозначно, і тут треба розібратися, чи треба ці пункти, чи ні. Бо, чесно кажучи, я особисто за те, щоб всі ці зміни, котрі вніс Кабмін, лишились. І як там не було, те, що затверджена стратегія розвитку мисливського господарства, це величезний крок вперед. Але це лише початок реформ. Тож, не будьте байдужими, бо мисливська галузь важлива і для оборони України, і для підсилення економіки нашої країни. І якщо хто не знав, то в Україні нарешті почали створювати кодекс мисливства. Тобто культуру мисливця, гімн мисливців і мисливський однострій, ну, форма. Бо вже більше 30 років ми, так сказати, не мали чіткого розуміння навіть про те, коли той день мисливця святкувати. І я вже не кажу про те, що от коли молодого мисливця приймаємо в свої ряди, то чого його вчити? От який взагалі кодекс мисливця? Як треба одягатися? Як себе поводити? Можна сказати, у нас була повна анархія. А це означає повне безкультур'я. І дуже важливо, що цей кодекс мисливця розробляє не наша влада, а ціла асамблея мисливських асоціацій, організацій і просто шановних мисливських кругах людей. Список їх вам зараз показую, бо всіх перелічувати буде довго. І те, що учасників багато, це супер. І саме головне, що вони навіть залишили свої контакти. Куди ви можете відправляти їм свої пропозиції, щоб всі мисливці України мали змогу долучитися до цієї визначної події. Зараз у них проходять робочі групи, в котрих обговорюють ці питання і розглядають ці пропозиції. До речі, нещодавно пройшла чергова така нарада. Тож, якщо у вас є якісь пропозиції там по культурі, по однострою, по гімну, шліть, допомагайте. Це треба робити, бо це наше майбутнє. Яким ми його самі зробимо, таке воно й буде. Ну що ж, поки все. Обов'язково напишіть вашу думку, чи треба продовжувати такі випуски. Ну, звісно, вони будуть більш свіжі, а не так, що місяць назад я буду дивитися по новинам. Ну і також пишіть якісь, можливо, ваші там поради чи думки на рахунок того, як би ви хотіли змінити цю рубрику. Тож, борімося і поборемо.